Привіт, друзі! Я Дмитро Розумовський, це мій канал «Блог Розумовського». Сталася страшна катастрофа. Ан-26 розбився, про це знає вся країна, я не буду проповідати. Загинули молоді хлопці, які свідомо вибрали таку стезю життєву, вчитися і ставати військовими, які будуть захищати нашу державу. Це великий жаль, це велика втрата для цілої держави. Найбільша втрата – це для їхніх сімей і дуже велике співчуття родинам загиблих цих хлопців та і вже льотчиків, які теж там загинули, інструкторів. Дійсно, біда. Буде їм допомога, 1,5 мільйона гривень, якщо я не помиляюсь. Зараз буде відбуватись розслідування. Президент призупинив польоти всіх таких літаків Ан-26 на територію України. Але знаєте, що мене дивує? Я дивлюсь заяви у цього губернатора Кучера, якщо я не помиляюсь його прізвище, Харківської області. Так цей губернатор, він ходить і робить якісь заяви. Каже, що там диспетчер невчасно відповів, що він на хвилину запізнився, тому що на посадку заходив інший літак. Що треба, можливо, цей літак перший було пропустити на посадку. Можливо, це і так. Але для того, щоб взагалі робити якісь висновки, як він каже, що він там звертається до правоохоронних органів, щоб вони розібралися, він їм надає таку інформацію. Тобто вони там в облдержадміністрації займаються встановленням, розбором якихось фактів, які відбуваються навколо цієї катастрофи, і потім він пише якісь заяви в ДБР для того, щоб вони це розслідували. Як на мене, знаєте, це піар чистої води, тому що для того, щоб щось зрозуміти, чи вчасно відповів диспетчер, чи невчасно відповів диспетчер, чи був справно технічний літак, тобто чи він адекватно, чи його реально там продовжили йому срок служби, то що пишуть в ЗМІ зараз. Це треба мати спеціальні знання. І це не може там якийсь губернатор щось там ходити і розказувати перед телекамерами. Для цього є органи розслідування, які мають залучити відповідних експертів, які мають спеціальні знання в галузі, саме в авіагалузі. Вони мають знати, що таке літак, з якою швидкістю він летить, і за який там проміжок часу має відповідати диспетчер, тому що однозначно ж є нормативи якісь. А просто виходить якийсь губернатор, щось ліпить якусь ерунду, абсолютно повну. Тому що ми ж не знаємо норматив, ніхто нічого не говорить. І його журналіст запитає, а чи те, що диспетчер відповів на хвилину запізнення, воно би врятувало людей від катастрофи? А він каже, а як ви думаєте? Я не знаю, як вони двоє журналістів думають. Це мають визначати експерти і слідчі. А з їхньої сторони, це просто ганьба, тому що просто він, як на мене, він просто піариться, щоб його більше по камерам показали, тому що це дійсна катастрофа, за якою слідкує вся країна, всі дивляться ці новини, всі переживають, тому що загинули молоді люди, з яких дуже жаль, і співчуття родинам тільки, що можна сказати. І він виходить перед камерами, озвучує якісь версії, нічим абсолютно не підкріплені. Я думаю, що так державний чиновник і людина, яка взагалі має совість, не може так діяти, це однозначно. Цим мають займатися спеціальні люди, це правоохоронці, слідчі і всі далі оці прес-виходи, коли відкрите кримінальне провадження, це вже ніхто не може робити, це мають робити професіонали, які мають спеціальні знання в цій галузі. Це така моя думка. Наступне питання. Депутат Галушко зі «Слуги народу» записав відеозвернення і заявив, що він ледве-ледве в партії відстояв Броварський район. Я так розумію, що це пов'язано з децентралізацією, тому що всі знають, що в нас в країні до цих виборів категорично зменшилась кількість районів, а зараз проходять місцеві вибори, і весь список на його районі, він проданий. Так сказав Галушко, тому він більше не буде, він хоче вийти з партії разом зі своєю командою однодумців, яка його підтримувала на цьому шляху і президентських виборів, і парламентських. Я так розумію, що він був залучений десь в президентську кампанію, тому що він так про це відверто каже, що він допомагав Зеленському і президентом стати, і парламентські вибори виграти, а зараз всі місця продані. В партії «Слуга народу» відреагувала, сказала, що це дуже серйозні звинувачення. Їхню адресу, що ніяких, я так розумію, місць вони не продавали. І що зараз є інформація від керівника їхньої, тобто виборчої кампанії в Київській області, це Дубінський, славнозвісний. Так є в нього інформація, що цей Галушко, депутат, він хотів провести в список «Слуги народу» конкурентів з інших партій, не написано з яких партій. Можливо, ми вже, коли цей скандал трошки розійдеться, ми дізнаємося, з яких партій він хотів провести конкурентів, йому цього не дали зробити,
так виглядає, і він образився, і тому він виходить якби з партії «Слуга народу». Хоча в замітці, в новині пишеться, що він нібито з фракції не виходить. Тобто з партії він йде, але у фракції якби лишається. Ну, незрозуміло. Хоча в партії «Слуга народу» зазначили, що ще поки що його письмової заяви не буде. Як на мене, от, ну, проста, швидка, знаєте, реакція. Просто, ну, всі ми знаємо, хто такий Дубінський. Ну, людина, яка має дуже такі хороші, серйозні здібності в журналістиці, в якихось скандалах, конфліктах. Тобто він в цьому професіонал. Я думаю, що цей Галушка і Дубінський, вони просто не зійшлись, хто піде від партії «Слуга народу» по списку в цих районах. Ну, тому що однозначно, що і керівництво партії, і там офіс президента, він ж не доходить до районних рад, там, до керівників ОТГ. Ну, вони ж не мають на цей час, їм треба державою управляти, і це факт, як би там не було. Так от, просто вони там отримали, Дубінський з Галушком отримали конфлікт, який переріс то, що один образився, бо йому дали мало місць або взагалі не дали місць, і він не зміг провести своїх людей, а це політика. Тому що вся політика – це договірня. Якщо в «Слуги народу», що в ПЕС, що в будь-які інші партії, вони домовляються, хто йде по списку, по якому місці. І багато конфліктів, найбільше конфліктів на місцевих виборах виникає не між партіями, які конкурують, а виникає всередині одної партії, тому що за список люди борються, хочуть потрапити в депутати. А згідно цього нового виборчого законодавства, там, по-перше, не всі попадуть, і не дуже-то легко і попасти. Тому це визначає партія, хто кого там виставляють першим, які автоматично проходять. Тому і така конкуренція. Так от, я думаю, що в них просто виник конфлікт. І чому я так думаю? Тому що от заява партії «Слуга народу», вона звучить так, що вони перевіряють інформацію Дубінського, тобто вони не стверджують, що Галушко хотів завести туди якихось людей від конкурентів, а вони перевіряють заяву Дубінського, тому що Дубінський сказав, що нібито Галушко хотів завести конкурентів в список. А я думаю, що це простий конфлікт, тому що вони там рішали, кого завести, тому що, скоріше всього, партія «Слуга народу», вона ж по всій країні має 16%, і це найбільше навіть на даному етапі виборчої кампанії, а в деяких регіонах вона взагалі буде мати багато відсотків і багато депутатів. Тому, в принципі, всі люди борються, щоб попасти в цей список. І тому виник такий конфлікт, що в Дубінського, що в Галушки. І таким чином, так як Дубінський, напевно, переміг, бо його люди зайшли в цей список, а Галушка не взяли, він тому і образився і вирішив вийти з партії, звернутися до президента Зеленського. Але ще основне останнє. Основне – це те, що це вибори і виборча боротьба. І ще останній фактор – те, що партія «Слуга народу» все ж таки не дуже має досвід от в тій політичній боротьбі. Тому що ми бачимо, бачите, партії інші, практично в них не виникає скандалів, тим більше під час виборчої кампанії. А в «Слузі народу» вони виникають. Тому що це недосвідчена партія, вони не знають, як розподіляти ці місця, не віддаючи це комусь одному, знаєте, так, на його рішення. Так, як вони віддали це Дубінському в Київській області. Наступне питання. Сьогодні сталася, ну, важлива подія. Почалась, можна сказати, війна між Азербайджаном та Вірменією. В Азербайджані кажуть, що це вірмени створили провокацію, вірмени кажуть, що взагалі Азербайджан пішов в наступ. І вже на цю годину Вірменія оголосила повну мобілізацію та військовий стан. Азербайджан сказав, що вони пішли в контрнаступ і вже захопили 6 сіл і захопили висоти пануючі в Нагорному Карабасі. Нагадаю, що Нагорний Карабах – це, ну, якби територія, яка колись історично належала Азербайджану, але потім під час того, як розвалювався Радянський Союз, частина цей Нагорний Карабах вирішили перейти до Вірменії. І це почалась війна, вона тривала десь там 5 років, і потім в них такий конфлікт тліючий. Отакий, як в нас на лінії розмежування в нашій Донецькій та Луганській області. Так от, сьогодні, ну, як пишуть ЗМІ, що нібито Азербайджан просунувся, і зараз Вірменія стягує війська. Ну, чи буде цей конфлікт довгим? Я думаю, що ні, тому що Лавров і вже звернувся, тобто міністр закордонних справ Росії, вже звернувся до міністра закордонних справ Туреччини, і вони щось обговорили, всіх закликали до миру, вже Євросоюз закликає до миру. Я думаю, що десь в них там 2-3 дня є, хто що захопить, а далі почнуться політичні перемовини, як це буває завжди. Але з іншої сторони, ну, ми знаємо, що Вірменію, там є навіть контингент російський, підтримує Росія, а Азербайджан має дуже хороші, дружні
відносини з Туреччиною. Тому будемо слідкувати за тим, як буде розгортатися цей конфлікт. Ну, взагалі, як сказати, коли не можна радіти, що в них там конфлікт, що війна. Війна – це дуже погано завжди. Але коли там в Білорусі революція, це в нас такий тліючий конфлікт, ще там конфлікт, тобто Росія буде розсіюватися, це однозначно. І не зможе атакувати, наприклад, в цей час Україну. Тому, в принципі, треба стежити за тим всім. Я думаю, що конфлікт буде недовгий, що просто хто що захопить, а потім вони почнуть вести, в принципі, політичні перемовини. Тому слідкуйте, контролюйте. З вами був я, Дмитро Розумовський. Саме основне, будьте здорові та підписуйтесь на канал.